Доброго дня. Це от я пофарбував гонгі. Був він оранжевим, помаранчевим. Тепер став таким салатовим. Як я його фарбую? Спочатку біла фарба, потім ця от така люмінесцентна. Оранжеву я на полігон віддав. От, треба буде ще з цього боку. А кріплення такою лентою. У мене транспортувальної ленти немає. От, ну, тому така кріпужна металева стрічка. От. Цей гонг більш-менш, він не розвертається, це 9 см. Цей 6 см на 100 метрів якраз дуже-дуже зручно. Вішаєш його і там з незручних положень стріляєш, він там не дзеленчить, але дуже характерно звучить. Все, до побачення.